Я вас вітаю, дуже вдячна на те, що ви відгукнулися на нашу таку пропозицію. Головна наша мета – це дати змогу словотичанам зробити правильний вибір на найближчих виборах. Для кожного кандидата ми маємо 4 питання, вони знаходяться в цих конвертах, вони для всіх однакові. Та перш ніж ми приступимо до основної частини, хотілося б провести таке невеличке бліц-опитування. Прохання відповідати, не замислюючись. 3 ваші сильні якості. Ну, мабуть, це наполегливість. Скоріше за все, це впевненість в своїх діях. І третє – чесність. Угу. Які якості чи риси характеру ви не сприймаєте в людях? Ну, в людях завжди треба бачити найкраще. Да? Тобто, на мій погляд, найгірша якість – це якщо людина є, ну, просто, знаєте, якість, давайте так називаємо, підлість. Да? Тобто, це якість, яка в будь-якому випадку є найгірша. Угу. Яка остання книга, яку ви прочитали? Це 2 романи з циклу «Табол» Олексія Іванова. Угу. Яка історична постать вам імпонує? Це Вінстон Черчилль. Угу. І яка ваша мрія? Моя мрія, скоріше за все, ну, давайте так, мрія завжди розвиватись, да? Приходить той час, коли тобі вже за 40 і ти повинен не зупинятися. Да? Тобто мрія не зупинятися і йти вперед. Угу. І переходимо до основної частини. На кожне з цих питань ви маєте 3 хвилини і не секундою більше можливості відповісти. Відповісти на 4 питання. На так, відповідаємо на всі питання, але на відповідь у вас є 3 хвилини. Угу. Будь ласка, обирайте конверт. Угу. Зачитайте питання і відповідайте. Основні напрямки розвитку міста на найближчі 5 років. Ну, основні напрямки розвитку міста, на мій погляд, повинні бути в першу чергу пов'язані з розвитком, подальшим розвитком освіти, її реорганізації. В зв'язку з тим, що кількість учнів постійно зменшується, нам потрібно якимсь чином використовувати ті площі, які є. Повинна бути заповненість, це повинна бути і середня освіта, це повинна бути і залучати професійно-технічну освіту за рахунок, в основному брати ті прилеглі об'єднані територіальні громади, які існують, залучати дітей з об'єднаних територіальних громад. Далі це, звичайно, залучення нових інвестицій, як іноземних інвестицій. Ну, візьмемо приклад великих організацій, які працюють з Україною, таких як ГІС, такі як НЕВКА, і залучати інвестиції для модернізації міста, які включають в себе і термомодернізацію, і модернізацію інфраструктури, ну і співпрацю з державними інвестиціями. Це також дуже великий напрямок роботи, є багато дуже фондів, які працюють зараз з наданням коштів. Це не кредитні кошти, це кошти для розвитку територій. Так, наприклад, це Державний фонд регіонального розвитку, який працює. Також співпраця, якщо брати з іноземними інвестиціями, це Європейський інвестиційний банк також. Третє, щоб я сказав, що потрібно залучати сучасні технології, зменшувати таку залежність від міста, від Чорнобильської атомної електростанції і залучати сучасні технології. Це, звичайно, IT-технології, як один з таких прикладів. Ну і, на мій погляд, нам конче потрібно, робити все, щоб наші будівлі, які зараз знаходяться в занедбаному стані, щоб вони працювали, і потрібно їх продавати за, на мій погляд, за будь-які кошти, які можна буде купити. І, звичайно, величезний комплекс нашої медичної частини, потрібно також його
залишити в тому уряду, залишити і розвивати його, і однак ще, крім того, потрібно робити, ну, на мій погляд, скоріше за все, таку територію, такий заклад, який буде працювати з реабілітаційним, як реабілітаційний центр. Добре, дякую. Час вичерпано. Будь ласка, беріть наступне питання. Опай, нічого. Баскетбольні навички, бачите? Чи можливо реанімувати медицину в Славутичі? Як це зробити? Потрібно розвивати ті напрямки, які на даний час все ж таки є в Славутичі. І неможливо зробити ось в тому вигляді, в якому була медицина в 90-х роках, в кінці 80-х років, зараз проходить реорганізація. Звичайно, ті напрямки, які Славутич може, які може проліцензувати, їх повинно розвивати і робити все можливе, щоб вони були. Повторюю ще раз, я тільки що в минулому питанні я сказав про те, що, на мій погляд, дуже необхідно все ж таки ту територію, яка є у медико-санітарної частини, залучати нові підходи стосовно розвитку реабілітаційної медицини, можливо, всеукраїнського значення, тому що територія є велика, паркова зона є, зона, де можуть бути проходити реабілітацію як ті, хто воїни АТО, так і люди більш старшого віку, да, пристарілі люди, для того, щоб є приклади в Україні дуже, дуже яскраві стосовно того, як можна і в Україні, і в Європі, так, в Австрії біля Вєни є, Відню, вибачте, є такий реабілітаційний центр, спеціально созданий для того, щоб люди старшого віку проходили реабілітацію. Ну і на території є хоспіс, такий, який використовується вже для людей, які, ну, фактично не можуть пересуватись. Тобто потрібно розвивати в різних напрямках. Не можна зациклюватись тільки на тому, що у нас на даний час є. Однак, на мій погляд, ну давайте візьмемо приклад, є зараз дуже багато розмов про те, що давайте відновимо пологовий будинок, так? Однак давайте візьмемо нашу ось, скільки відбувається пологів в місті Славутич, да? І скільки відбувається в місті Чернігів, де на день не менше 50 пологів, тому що це зараз центр. І той досвід, який мають лікарі, акушери, медсестри, це лікарі-анестезіологи дитячі, це, ну, різні зовсім підходи. Тому так, звичайно, екстрена повинна бути, однак все ж таки потрібно більш, давайте скажемо так, з такою дуже, дуже ретельно треба відстежувати те, що ми можемо зробити в Славутичі. Добре, дякую. Наступне питання. Чи варто продовжувати рятувати від банкрутства КП ЖКХ, при цьому не залишитись без тепла? ЖКХ потрібно реорганізувати. Знову ж таки, брати досвід не, вибачте за слово, не варитись в котлі, да, в тому, у нас є проблеми, у нас є борги, у нас є там величезні борги. Да. Давайте, знову ж таки, я зараз працюю в місті Чернігів заступником начальника управління капітального будівництва Чернігівської міської ради. Брати досвід роботи житлово-комунального самогосподарства в цьому місті, де за останні 5 років дуже суттєво все змінилося, і це структура, яка зараз працює як впевнений механізм. Якщо середній вік там 5 років назад, я не можу абсолютну цифру назвати, але це було середній вік працюючих не менше 40 років, то зараз
Ну, я бачу там дуже багато молодих людей, які є генеруючі, які генерують певні ідеї, і це вік середній, ну, він знизився до 30, мабуть, навіть, ну, трошки більше, може, 30-32 роки. Це молоді люди. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства – це чоловік, якому наразі не так давно було день народження, було 32 роки, що ви розуміли. Це заступник начальника управління. Да? Тобто потрібно вносити зовсім нові ідеї. Так, звичайно, воно повинно в зовсім іншому вигляді. Так? І це не значить, що місто залишиться без тепла. Треба проводити реорганізацію. Ось і все. Добре. І останнє питання. Як зробити Славутич привабливим для інвестора? Ну, по-перше, це повинна бути, знову ж таки, відкритість влади, це повинна бути відкритість міської ради, це повинна бути реклама самого міста, да? Площ, де може бути відбуватися такі вливання інвестицій в місто. Так? Для того, щоб щось було, потрібно, щоб влада сказала, так, ми готові. Це повинно бути не слова, не постійні якісь промови, які завершуються нічим. А це повинна бути робота, яка повинна бути направлена на постійне залучання і постійно приймати участь, повторюю ще раз, в співпраці. Я знаю, що багато проєктів і по НЕФКО, і по ГІС були залучені в місто Славутич, однак все одно це повинно бути залучені інвестиції, а потім відбувається така дуже цікава річ, що ті проекти, які реалізовуються, вони є або недосконалими, або неякісно виконаними. Да? І це, знову ж таки, приносить певну проблеми в подальшу співпрацю з цими інвесторами. І ще в першому питанні я говорив про те, що для того, щоб залучати інвесторів, повинні мати впевненість в тому, що в них є місця, де вони будуть існувати. І ці місця, в нас їх дуже багато, я маю на увазі будівель, які пустують, і постійно вносити питання про їх, повторю, не оренду, а, скоріше все, продаж. І продаж – це повинен бути за ті кошти, які захочуть їх взяти. Да? Тобто нам не можна говорити, що там будівля недобудованої готелю, да, що вона коштує мільйон. Я вважаю, що вона коштує, приходить інвестор і каже, вона коштує для мене там 10 тисяч гривень, але я підписую певний меморандум і певну, не меморандум, а вже, скажімо, договір з міською владою про те, що я ось вкладаюсь тут, ось так, в співпраці з міською радою. І, будь ласка, забирайте, робіть, і це буде привабливо і для міста, і для інвестора, і тоді все буде гаразд до міста. Добре, дякую. І маємо ще один такий приємний невеличкий бонус. У вас є 3 хвилини вільного мікрофону. Я хочу сказати, що, давайте так, що місто, в яке я потрапив в 97-му році, да, це було місто, яке, я в нього закохався, так? І коли я почав працювати в третій школі, це був час, коли мені щодня я повинен був їздити на роботу з міста Чернігів і працювати в Славутичі. Я в 98-му році став вже славутчанином, і після цього повністю все місто було моя робота була пов'язана саме з містом Славутич. Це місто, яке воно є унікальним, дійсно. Знаєте, дуже часто ось дивишся на
Ну, скоріше, це на себе. Ти ходиш по місту, приїжджаєш по місту. Воно для тебе, ну, воно є таке звичайне, тому що ти в ньому живеш. Так? Однак, коли ти дуже довгий час тебе немає в цьому місті, ти приїжджаєш і розумієш, що, Боже, воно дійсно є унікальним. А коли ти дивишся на людей, коли приїжджають сюди, на твоїх друзів, коли ти проводиш Славутич, дуже хочеться дати цю ось можливість їм полюбити це місто. І хочеться, щоб воно таким залишалося і воно мало постійний розвиток. Так, дійсно, в останній час є певні проблеми у міста, є така стагнація, да, яка повинна завершуватись і потрібно виходити з цієї стагнації і працювати над тим, щоб місто завжди було привабливо для мешканців, для гостей, для тих, хто перебуває тут, для дітей. Тому що дійсно, коли ти говориш своїм друзям, знайомим, що твій там син ходив на 4 секції, гуртки і інше, і він отримав дуже гарну освіту, це дійсно було так. Воно і є так, однак в останній час, повторюю ще раз, у нас певна статистика, ми повинні пройти, так? І я впевнений, що Славутича є майбутнє, і воно буде дуже яскраво. Добре, дякую вам за розмову і за те, що ви до нас завітали. Дякую.